Лічильник у будинки за кошти споживачів. На початку серпня набрав чинності закон України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, за яким будинки повинні будуть обладнати приладами обліку за рахунок населення. Це нововведення докорінно змінює систему, за якою встановлюються лічильники. Раніше це робилось за рахунок коштів, передбачених у інвестиційних програмах підприємств, які надавали ці послуги. Витрати для інвестпрограм, у свою чергу, були включені до тарифів. Відтепер населенню доведеться власним коштом покривати встановлення лічильників. Так, приміром, звичайний прилад обліку тепла обійдеться у 20-50 тисяч гривень. Про це за 2 місяці до встановлення людей повідомить підприємство, що надає цю послугу. Люди можуть погодитись або самі обрати якийсь прилад. Приміром, індивідуальний теплопункт, який дає змогу автоматично регулювати температуру будинку залежно від погоди. Сроки, які встановлюються на реалізацію даного закону, значить, лічильники обліку теплової енергії 100% жилий фонд оснащен до 2 серпня 2018 року. На прибори учету гарячей и холодной воды для нежилых помещений устанавливается срок в течение 1 года, для жилых помещений сроком до 2 лет с набрання чинности данного закона. Якщо будинок після цих термінів не буде обладнаний приладами обліку, передбачений адміністративний штраф у сумі 100 або 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Щодо приладів обліку спожитого газу, то на сьогодні їх встановлення призупинено, чому посприяла негативна реакція з боку споживачів. Ми зі сторони обласної адміністрації відреагували, ми провели роботу, ми розуміємо, що є закон на сьогоднішній день, але газораспределительные предприятия работу по установке общедомовых узлов учета на сегодняшний день приостановили. То есть там, где они устанавливают эти узлы учета, они используют их на сегодняшний день как технологические узлы, а не как узлы учета, и начисляется пока все согласно нормам, которые действуют на сегодняшний день на территории України. Зараз люди можуть встановлювати індивідуальні лічильники газу, але власним коштом. Крім того, розглядається можливість обладнання квартир індивідуальними газовими лічильниками за рахунок інвестпрограм підприємств. На сьогодні приладами обліку тепла у області обладнані 69 будівель. Лічильниками на гарячу воду 8%, на холодну – понад 37%. Найбільший флагман будівельної галузі першої столиці ТРЕС «Житлобут-1» попри кризу та війну, яка вирує зовсім поруч, швидко будує нове життя. Кольорові мікрорайони ростуть по всьому місту, наче гриби після дощу. Перевірена часом цегла оздоблюється новими енергоефективними матеріалами, автономним опаленням і наземними паркінгами. Все, що касательно нових норм, ми о них знаємо ще до того, як вони вступили в дійство. Ми їх ізучаємо, і на той момент, коли вони вже дійсні, мы к ним готовы и готовы как бы это уже реализовывать. Мы где-то, может, даже заблаговременно что-то, если это возможно, да, уже начинаем предусматривать в проектах. Нові будинки органічно вписуються в інфраструктуру районів, висуттєво покращують їхній зовнішній вигляд. Наприклад, популярний на сьогодні об'єкт «Левада» повернув до центральної частини міста фактично занедбану територію. Цей об'єкт почав строїтися в 2016 році, в марті місяці. Фактично пройшло півтора року, за ці півтора року вистроєно порядка 50 тисяч квадратних метрів жилья. За словами голови правління тресту «Житлобут-1» Олександра Харченка, за 4 роки обсяг будівництва збільшився втричі – 60 тисяч квадратних метрів на рік до 200. Тим часом ціни тримаються на рівні минулого року. Таке здешевлення житла відбувається за рахунок власного виробництва. От раді тому, що в цьому році у нас на повну мощність заработав цех красок, ми производимо краски. И вот в канун Дня строителя, как раз на этой неделе, мы будем вводить в эксплуатацию новый растворный узел. Это уже третий бетонно-растворный узел в нашем тресте. На сьогодні колектив тресту нараховує понад 2500 чоловік, охоче приймає до своїх лав і талановиту молодь. Таких особливо багато серед проєктантів. Фахівці кажуть, що студент зараз пішов дуже розумний і зацікавлений. А роботи в «Житлобут-1» вистачить усім. Могу сказати, що у нас от в следующем месяце будет уже 50 башенных кранов. Если 3 года назад у нас было их 14, мы растем. Коли в країні росте будівництво, вона росте разом із ним. Це золоте правило у Харкові працює на 100%. І професійне свято будівельника нагадує українцям, що свою державу потрібно постійно вдосконалювати і розбудовувати. Адже для досконалості не існує меж. І рад би от зараз використовувати такою можливістю поздравити
всех своих коллег, всех строителей с наступающим праздником и пожелать им всегда чувствовать себя хорошо, уверенно в этой жизни, чтобы было все в порядке в семьях, на производстве, ну и лично у каждого. Дорогою на схід вирушають 18-19 серпня музиканти, письменники, дизайнери, актори та запрошують з собою усіх охочих. У Ізюмі та у селі Іванівка відбудеться другий фестиваль «Дорога на схід». Розпочне культурний захід при ПАТі на фазенді «Виноград» у селі Іванівка Ізюмського району, яке розпочнеться 18 серпня о 18 годині. У програмі виступ лінії Маннергейму, музичного проєкту за участі Сергія Жадана, Олега Каданова, Євгена Турчинова. Вистава «Альберт» або «Найвища форма страти», створена за одноіменним оповіданням Юрія Андруховича і лаунж-музика. 19 серпня побачити фестивальне дійство та стати його учасниками зможуть вже жителі Ізюма і усі, хто завітає до цього міста. Розпочнеться захід об 11 годині відкриття муралу Джона Леннона на площі Джона Леннона. О 12 фест продовжиться одразу на кількох майданчиках. Етносцена працюватиме на центральній площі, літературно-музична у кінотеатрі «Спартак», ярмарок та фудкорт у центральному міському парку. У програмі виступ гуртів Папа Карла, Бориса Севастьянова, Моравський шлях, Фарби, Берегиня та інших. Також можна буде слухати поетів, зокрема Юрія Андруховича, Любов Якимчук, Дмитра Лазуткіна. О 19-й фестиваль перекочує на головну сцену під річкою, де виступлять Тартак, Чана, Зев'йо, Жадан та собаки, Марина Богун. Попри те, що до Донецька звідси, ну скільки кілометрів 300, по-моєму, да, наскільки я пам'ятаю. Таке враження, що це завжди був такий якийсь острів. Я вже не говорю про Луганськ. От, що це щось було відрізане, автономне і мало пов'язане із цією материковою Україною. І це, в принципі, було і тоді неправильно, а сьогодні допускати таку ситуацію, в принципі, мабуть, шкідливо. Тому потрібно щось робити. А наскільки це може міняти ситуацію, можна, власне, робити висновок із того, що відбувається в цих от містечках прифронтових, які знаходяться з цього боку фронту, скільки там з'явилося цікавих ініціатив культурних, соціальних, громадських, волонтерських. Вони з'явилися, власне, от з 2014 року, і люди там на місцях намагаються щось робити. Музикант Андрій Клименко говорить, фестиваль для гуртів зі Сходу – гарний шанс заявити про себе. Саме дорога на схід для нас чого важливо була. Ну, до нас приїжджають серйозні музиканти, колективи, але вони ж на нас ніколи не звертали уваги, на місцевих музикантів. І ми оставались завжди ні у діл. А коли приїхала дорога на схід, на нас звернули увагу, ми теж приймали участь, ми грали. Нам казали, о, а у нас що, в місті є такий гурт, про нього ніхто не знав. Дістатися до місця проведення фестивалю можна автобусами зі станції метро «Індустріальна». Крім регулярних, будуть організовані додаткові автобусні рейси.